У Черкасах хочуть підвищити комп'ютерну грамотність містян. Депутатам міської ради пропонують затвердити концепцію розвитку цифрових компетентностей жителів Черкас. Відповідний проект рішення зареєстрований на сайті міської ради. інформує Віка digital Концепція, серед іншого, передбачає модернізацію міських бібліотек, відкриття навчальних курсів на базі терцентрів, а також на всіх великих та середніх підприємствах міста. Програму підвищення комп'ютерної грамотності мають затвердити міські депутати. Вона розрахована на 5 років.